Відкривається сучасний спортивний майданчик. Ми любимо спорт, а спорт любить нас. Сьогодні третій стадіон, бо такий тільки що був в 18-й школі, в 7-й школі стадіон мультиспортно відкрили. Але я хотів би сказати, в першу чергу подяка не міському голові точно. От, і депутати облради, міської ради, звичайно, приймають участь, але в першу чергу подяка підприємцям, підприємству, людям, які живуть в цьому місті, чесно сплачують податки, і завдяки вам ми маємо можливість сьогодні будувати такий не один. Це вже 11-й чи 12-й стадіон за останні 2,5 роки ми збудували. Але в планах кожна школа має мати не тільки футбольний стадіон, а мультиспорт, тренажерний комплекс, гімнастичний комплекс і бігові доріжки. Мені дуже приємно, що в Київській області завдяки державній програмі і фінансуванню Білої церкви реально відбувається гарне відкриття спортивного майданчику. Я впевнений, в здоровому тілі здоровий дух. Слава Україні!